дуже допоможе. Я думаю, що наші хлопці будуть живі. Саме головне, щоб нам було чим захищатися і мирним людям, і нашим хлопцям. Вони дуже молодці, вони нас оберігають, захищають, і ми дуже цього чекаємо. Це захоронить нам життя. Тому що після обстрілів в Дніпрі, в Одесі, важко дивитися, що страждають люди, архітектура. Я думаю, стане безпечніше. Ну, на даний час це дуже потрібна допомога. Ну, в будущому, якщо F-16, плюс атаканці, плюс Stormshadow, якщо дадуть оці, які цепляються під F-16, то допоможе дуже гарно. І там же Іоніка F-16, там 300 км, по-моєму, чи 250, до 300, по-моєму, я не пам'ятаю. То дуже вона допоможе, дуже. Дуже хлопцям на радість тільки, ті, що там оце воюють.